Понад 26 годин пошукових робіт з-під завалів багатоповерхівки в Дніпрі вже дістали тіла 29 людей. Пошуки зниклих безвісти тривають. Зранку рятувальники змогли дістати із заблокованої квартири жінку. Вона чекала порятунку 20 годин. Її виносили на руках, в неї переохолодження. Зараз постраждала у лікарні. Відомо, що її чоловік та син загинули під час цього російського теракту. На тепер рятувальники вже врятували 39 людей, з них 6 – це діти. А внаслідок влучання російської ракети в житловий будинок 73 людини поранені. Цілий під'їзд просто склався. Зруйновано понад 70 квартир. Докладніше про перебіг рятувальної операції та стан постраждалих поговоримо з Наталією Бабаченко, радницею голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пані Наталя, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пані Наталя, от рятувальники працюють вже понад добу на завалах багатоквартирного будинку. Яка інформація у вас є на тепер? Ну, буквально 20 хвилин тому дістали з-під завалів тіло, що таким чином на зараз ця ворожа атака забрала уже 30 життів. І рятувальна операція все ще триває, бо під завалами може знаходитися від 30 до 40 людей. І на цю хвилину до лікарень звернулися уже 75 людей. Бо буквально протягом кількох останніх годин до лікарні прийшов чоловік і 13-річна дівчинка. Вони вчора не звернулися, а сьогодні зрозуміли, що їм зле і потрібна медична допомога. Їм цю медичну допомогу надали. Дівчинка лікується амбулаторно, а чоловіка теж залишили у лікарні. Загалом на зараз у лікарнях понад 30 людей залишається, і 12 з них, на жаль, у важкому стані. І серед важких є одна 9-річна дівчинка. Вона гуляла біля будинку, коли росіяни скерували туди свою ракету. А чи є у вас інформація, скільки взагалі в цей час перебувало людей в будинку? Це не зрозуміло, бо хтось був вдома, а хтось десь вийшов, до когось навпаки приїхали гості. Це все зараз з'ясовується. Люди, які не можуть вийти на зв'язок зі своїми рідними або зі своїми знайомими, подають заяви до поліції для того, щоб було зрозуміло, кого шукаємо і скільки цих людей. А скількох взагалі людей вдалося витягнути з-під завалів? На зараз вдалося врятувати 39 людей. Одну жінку, як ви сьогодні говорили, врятували сьогодні. У неї практично немає ніяких осколкових ушкоджень, але дуже сильне переохолодження. І зараз вона в реанімації. Ви кажете, що 9 людей в тяжкому стані. Що взагалі кажуть лікарі? Які прогнози? Лікарі роблять все для того, щоб люди вижили. У них для цього все є, є всі медикаменти, і у нас круті лікарі, як ви знаєте, тому сподіваємося, звичайно, на краще, але ці люди будуть у лікарні доволі тривалий час. Ви знаєте, я не можу не згадати от про цю дівчину. Світлини з нею облетіли вчора абсолютно весь світ. Це та дівчина, яка сиділа у своїй понівечені ванні. Вона, власне, і врятувалася, тому що була в ванні, а от доля її батьків поки що невідома. Чи відомо вам, що з її батьками? Доля батьків поки що невідома. Дівчина у лікарні і у дуже одному психологічному стані, бо вона пережила реальні страхіття. І в тому числі тоді, коли там висіла над своїм будинком. Пані Наталя, у ЗМІ було повідомлення, що начебто затримали ймовірних коригувальників вогню. Чи відповідає ця інформація дійсності? На зараз правоохоронці перевіряють цю інформацію. Поки підтверджень немає, але вони ще працюють у цьому напрямку. А скільки людей ще може? Ви сказали, що за різними даними невідомо, скільки приїхало, скільки не було вдома. Взагалі, скільки людей ще може залишатися? Тому що ці цифри, от вони дуже такі хиткі. Ну, звичайно, хиткі, але така є інформація, що їх може бути від 30 до 40, оскільки родичі звертаються ще з заявами до поліції і цих людей шукають. Знаєте, вчора ця трагедія згуртувала абсолютно все місто і допомагали рятувати людей, відтягувати оці зруйновані машини і оці уламки будинку. Не тільки рятувальники, але й прості містяни. От скільки взагалі задіяно людей, хто там все це розбирає? Розкажіть, будь ласка.
Ну, на зараз там працює понад 500 людей. Це і рятувальники, і волонтери, і медики, і комунальники, і поліціянти. А вчора, так, ви вірно говорите, що туди приїхало мало не все місто. Коли люди дізналися, що сталася така жахлива трагедія, то приїздили туди з водою, з ліками, з харчами. Приїздили чоловіки для того, щоб просто допомагати розбирати завали. І вони реально самотужки, власноруч допомагали рятувальникам там, де це можливо. І працювали до пізньої ночі. Сьогодні також приїздили туди люди, але зараз уже там і такі більш небезпечні роботи, і тому працюють уже рятувальники, бо була також загроза обрушення цього будинку. А якої допомоги зараз найбільше потребують ці постраждалі і ті, хто живуть в цьому будинку? Вони найперше потребують психологічної допомоги, бо те, що сталося, це реальний жах. Вони просто жили життя у звичайному будинку, знаєте, варили борщ, чекали якихось гостей, бо вчора була субота, і, звичайно, ніхто не очікував, що отак от зухвало росіяни скерують ракету прямо у житловий будинок і уб'ють стільки людей, і зруйнують стільки життів. А що буде з будинком? Чи є вже розуміння, що з ним далі робити? Я так розумію, що зараз він вже відключений і від світла, і від водопостачання. Так, він відключений від світла, від газу, від води. Це насправді доволі великий будинок. Там 18 під'їздів, тобто два з них, один дуже сильно зруйнований, другий трошки менше. Але ті під'їзди, які знаходяться поряд, теж постраждали. Але зараз говорити про те, що саме буде з ним далі, поки зарано, бо потрібно провести всі експертизи. Хоча зрозуміло, що кілька під'їздів уже просто непридатні для життя. Цих людей відселюють? Чи є для них житло, куди вони можуть тимчасово, принаймні, де вони зможуть бути? Місцева влада вчора облаштувала тимчасові прихистки. Більше того, там поряд із місцем удару є кілька пунктів незламності. Прямо там для людей облаштували місця для того, щоб для ночівлі. Тобто можна було звернутися туди, але насправді більшість людей поїхали або до друзів, або до знайомих, або навіть до чужих людей, бо у нас дуже багато людей вчора приходили на допомогу мешканцям цього постраждалого будинку, запрошували до себе не тільки на ніч, там на тиждень, на місяць, тобто настільки, наскільки потрібно для того, щоб підтримати цих людей у такий скрутний для них час. Пані Наталя, ворожі атаки вчора були також і от по Кривому Рогу і по Нікополю. Яка ситуація там? Куди цілить ворог? У Кривому Розі теж вони поцілили по будинкам житловим, влучили у приватний сектор. Там теж, на жаль, загинула людина. Це чоловік 33 років. Ще один чоловік постраждав. Він був у лікарні, але сьогодні по обіді його вже виписали і його життю нічого не загрожує. Будинків було пошкоджено ворожою ракетою десь до 50. І також пошкоджена школа і кілька садочків, які знаходилися поруч. Ну і Нікопольщину сьогодні росіяни вночі знову обстріляли. Нікопольщина, на жаль, потерпає від ворожих обстрілів уже понад 6 місяців. 12 січня було рівно 6 місяців, як росіяни щоночі луплять по громадах Нікопольського району з градів і важкої артилерії. І за цей час, за ці півроку, було лише 4 тихі ночі. Сьогодні знову ударили з важкої артилерії, прилетіло у 3 громади. На жаль, заділи лінію електропередач, і це була та лінія, яка живила місцевий водоканал, і тому там зараз понад 60 тисяч абонентів все ще без води, бо протягом дня була загроза обстрілу, і тому ще не полагодили цю лінію електропередач, але щойно така загроза мине, енергетики стануть до роботи і все полагодять, як це вони зазвичай і роблять. Дякую вам, пані Наталія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора і весь світ зараз з Дніпром. Це була Наталія Бабаченко, радниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації.